І нині в Україні є чіткий план і методи реалізації посилення Збройних сил ракетами, дронами, РЕБами та наземними роботизованими комплексами. Ось про таке в інтерв'ю виданню LBUA розповів міністр оборони Рустем Уміров. Отже, у силовому відомстві розрахували спроможності виробництва і фінансові потреби на 3 роки вперед. Під час останніх поїздок у Сполучені Штати Америки, Британію, Францію, Німеччину та Рамштайн міністр представив цей план українського виробництва нашим партнерам. І водночас Рустем Уміров не приховує, що зараз під час повномасштабного вторгнення окупантів в плані озброєння ми на 80% залежимо від поставок наших західних партнерів. І представники Міністерства оборони фактично щодня проводять зустрічі із союзниками, аби підписувати нові домовленості і планувати регулярні поставки в наше військо на майбутнє.